Мені здавалося, що всі ми були на підйомі з початком російської агресії з одного питання. Як створюється українська політична нація. Пам'ятаєте, жидо-бендери, Крима, жидо-татари, там, я не знаю, там, і все це таке, бо ми всі були об'єднані. Ви знаєте, оці трагедії війна, в тому, що найстрашний агресор напав на Україну, вибудовувалася українська політична нація. І коли вибудовується українська політична нація, ви маєте розуміти, шановні українські націоналісти, укріплюється головна центральна складова української політичної нації. Українська нація етнічна, вона укріплюється, коли створюється українська політична нація. Кримські татари є частина української політичної нації. Це перша теза. Друге, знаєте, права природні, вони не даються з барського плеча. Не кримські татари не можуть дати комусь їхні права. Не українці, довідомо, не росіяни. Вони або є, або немає. І їм ніхто не може заперечувати. Природне право кримсько-татарського народу – це право на самовизначення. Кримські татари кажуть, ми хочемо самовизначитися у формі національно-територіальної автономії у складі Української незалежної держави. Чому ця формула для когось може бути неприйнятна? Я не хочу зараз йти, як тут було в перепалках різні такі моменти. От там в Криму, там існує спротив. Неприйняття російської агресії, анексії Криму з боку цілісної кримсько-татарської нації, кримсько-татарського народу. Що б ви не говорили? Так, можливо, це не та форма, як комусь би хотілося б тут, або він вважав би щиро, що треба взяти зброю, піти в гори і починати там стріляти. Мене тут запитують, я буду абсолютно щирим. А де ми, скажемо, мається на увазі держава, попрала ваші права? Попрала. Тим, що у нас не було жодних прав, коли створювалася Кримська автономія, жодних механізмів, щоб якимсь чином співуправляти Кримом. До речі, цих прав не було у української етнічної спільноти там. 6 українських шкіл. Але автономія була. Де попрала права? Прийшов агресор, почекайте, дайте я розкажу. Прийшов агресор, захопив кримську землю, любий громадянин звідти, якщо дуже йому не стерпно, він може взяти речі, продати або кинути дім і може поїхати кудись, де він ще вважає, що в нього є батьківщина. Куди податися кримським татарам? Ми не хочемо, ми знаємо, що ми не зможемо, ми не будемо жити під Росією, бо це наше знищення. Ми це в історії вже пройшли. Це було 235 років тому. Тому нас мільйони за межами України і 300 тисяч всього Криму. Російська влада для нас смерть. І тому ми обов'язково Крим повернемо під суверенітет української держави. Але в цій українській державі ми кажемо, наше право на самовизначення. Що це означає? Це ні в якій мірі не означає про те, що хтось там буде нехтувати інтересами етнічних українців. Їх там 500 тисяч, як мінімум. Там є етнічні інші люди. І ми говоримо, давайте випишемо правила. І тепер останнє. Те, що ми зробили. Я це абсолютно стверджую. Бо ніхто цього ще не читав, я ж знаю. І просто це не друкувалося. Те, що ми розробили, це правовий механізм, який надає можливість українській унітарній державі так укріплювати державність на одній із частин своєї території, збалансувавши інтереси всіх людей, які там живуть. Оце через форму самовизначення кримсько-татарським народом свого права природного, Ігоря. Ти не можеш його кинути і сказати, візьміть татари. Ні. Воно їх є. Але держава може сказати. І вона так каже, давайте домовлятися в яких формах, бо це в першу чергу має укріпити територіальну цілісність української держави, не нести жодної загрози. Давайте я не буду опускатися, мовляв, там угорці захочуть, румуни, все таке інше. Там зовсім інші міжнародні норми, наші внутрішні норми, бо це дуже тут почали говорити ці категорії. Це не означає, що у тих, хто не є корінних народів, у нас в Україні всього 3. І так Богом сталося, що вони всі в Криму. Це кримські татари, караїми і кримчаки.
тих вже майже не залишилося, по одиниці. Я не знаю, десятки караїмів, які говорять своєю мовою. Їх немає вже, бо їм теж говорили весь час. А де, хто попирав ваші права? Та ніхто не попирав, але немає караїмів, немає кримчаків. І так завтра може не стати кримських татар. І тепер, що, і ви ж знаєте, що Крим буде повертатися в результаті таких дуже складних процесів, де українська держава буде однією із найбільш помітною і найважливішою стороною цих переговорів, бо це її територія, вона має повернутися під суверенітет. Але там будуть інші гравці. Українська держава буде, серед мотивацій, вона буде видвигати, висовувати всі мотиви, які на її стороні, які укріплюють її позицію. І те, що була порушена територіальна цілісність, і українці, і все таке інше, але тут вступає ще такий цілісний блок гуманітарного міжнародного права, права про корінних народів. Отже, ми зараз, кримські татари, ми не говоримо, що ми яким чином розділяємося з Україною чи з українцями. Ми не споримо про те, що, мовляв, давайте повернемо Крим, а потім. Ми кажемо, давайте створимо механізм, який нарешті відновлює справедливість і дає Україні один із ефективних механізмів, щоб повернути Крим під свій суверенітет. Я хотів би далі. Тут я особисто дискусію підтримувати не буду, бо там дивляться Криму. Там кримсько-татарський народ живе одним очікуванням. Я це абсолютно стверджую. Коли повернемося в Україну і коли правом будуть захищені наші права. Коли ми нарешті відчуємо себе однаковими правах з іншими. Коли ми будемо співуправляти нашою кримською землею. Бо ми там, як народ, створилися. Коли ми будемо співуправляти. Слово, чуєте? Співуправляти. А не коли нами будуть управляти і нас далі будуть знищувати. Чому я далі не хочу дискусії? Бо зараз дискусія йде з повторенням тих мотивів. Так було, що свого часу я був членом Державної комісії при Раді міністрів СРСР. Да? І то ж саме було. Давайте зараз економічні проблеми решим, потім посмотрим автономію. Давайте возвратим потім автономію. Давайте ще щось. Ігоря, коли йде війна, запускаються всі... Я закінчу. Я закінчую. Коли йде війна, одразу виліковування має розпочатися по всьому організму. Не може так лікувати зуб, а тут йде гангрена. Ти абсолютно правий, Ігоре. Тому я, ти, інші наші колеги маємо працювати, щоб ці голоси були. Єдине, що нас може поки роз'єднувати, не впевнений в тому, що де ми укріплюємо державу, як Україну, і де ми скажемо, щось не то робимо. Давай тут дискутувати. І я закінчую тепер. У нас є 3 завдання. Перше, переформатуючи кримську автономію, укріпити Україну в відновленому Криму. Укріпити Україну. Це перше. По-друге, дати кримським татарам відчуття, що вони дійсно реалізують своє право на самовизначення. Дати ці механізми. І третє, українцям етнічним, росіянам, якщо хочете, які там жили, не які зараз переїхали, вони мають геть виїхати. Ті, які там живуть, бути впевненими, що право кримських татар або українців, воно не зменшує їх права. Оце ми маємо. 3 завдання.